На уламки цегли та тріски розлетілися будинки, в яких ще кілька днів тому вирувало життя. По селу у Запорізькому районі росіяни вдарили ракетами С-300. Вогонь відкрили традиційно вночі, коли люди спали вдома. 76-річний Анатолій втратив під час обстрілу рідну сестру. Жінку завалило у будинку. Все там залишилося. Нічого, ні документів, нічого, ні одежі. От ще завернули в одіяло. Мені внучка приїхала, сказала. Ворожа ракета принесла горе й у сім'ю пана Віталія. Чоловік каже, у зруйнованому будинку жили батьки його дружини. Тесть загинув на місці, теща наразі в лікарні у тяжкому стані. Ампутували ногу, вроді зупинка серця вже була. Чекаємо, дивляться там. Жінка туди поїхала, отлічні люди. Тут його всі знали, всі. Я знаю, що він залитий чоловік. Чоловік розповідає, під час обстрілу у селі було дуже гучно. Із рідними вони намагались тримати зв'язок і сподівались, що усі переживуть цю страшну ніч. Вже дзвонимо поза зоною. Ми думали, може вони в погріб залізли. А сусіди позвонили, кажуть, що в хату. Внаслідок обстрілу два будинки зруйновано вщент, ще два пошкоджено. У прилеглих домівках побило вікна та покрівлі. Вікна майже всі, оце одне уціліло, і там два невеличких у прихожі. А то всі вікна у мене, як кажуть, літня кухня чи времянка, теж пошкоджені вікна і криша. Нині дехто із власників побитих домівок збирає вцілілі речі та планує приїжджати. На місці волонтери роздають людям плівку, щоб затулити побиті шибки та покрівлі. Ми опитуємо людей, оглядаємо будинки, з ними працюють наші працівники з кожним. Ми виявляємо таку потребу, якщо у людини є, або якісь юридичні питання, або психологічні, або потрібен матеріал для закриття, в кого пошкодження є будинку. Допомогу жителям пошкоджених будинків обіцяє надати область. Як із обласного бюджету, так і з обласного матеріального резерву буде надаватися всіляка допомога всім постраждалим. Створені у нас комісії щодо якраз постраждалих і по будинкам, і на ці комісії будуть виїжджати. На місцях ці комісії мають фіксувати масштаби руйнувань та завданих збитків. За фактом обстрілу села та вбивства його мирних жителів відкрито кримінальне провадження. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».